коментарі. Ну, як мені здається, що ми годину вже переливаємо все щодо Інтера. Все очевидно, я своєї точки зору не змінив. Тобто, треба шукати не наслідок, а причину. Події навколо каналу Інтер з підпалом і вся ця дискусія дуже жвава, дуже гостра в суспільстві – це наслідок. І дії тих людей, які пікетують Інтер з різними методами – це теж наслідок. А причина в тому, що Національна рада з питань телебачення, радіомовлення і Минстець не виконують своїх обов'язків, а готові за лояльність до влади дозволяти каналам вести в тому числі антидержавницьку пропаганду, що закіпає певний суспільний градус, і багато людей, зокрема тих, які вернулися з фронту, волонтерів, вони не можуть цього витримати, вони їм здають нерви. Очень коротко, Максим. А ще, пане Андрію, це означає, що в новому політичному сезоні нам врешті-решт також, як і в минулому, з вами прийдеться боротися з двома ворогами нашими. З ворогом, який сьогодні на фронті на Сході, і ще з тим, який займає сьогодні фронт і намагається зсередини розхитати країну. Так ви маємо самі, досвід, ваша ж влада її розхитує, як ніхто. І дивіться, ми ж довоювалися до того, що нам для того, щоб знищувати країну, Путіна вже не треба, ми самі її з такою владою розвалимо. Подивіться. Піднімають тарифи безбожно, провокують соціальні бунти. Соціальні бунти реально можуть розвалити країну. І це ваша влада, ваш президент Порошенко, який 2 роки підписав Мінські угоди, які абсолютно суперечать державним інтересам. Ваш прем'єр-міністр Гройсман, який піднімає тарифи. Ваш уряд, який забирає студента стипендію, знайшли самих багатих, який через тарифи, я заїжджав в універ, знаєте, скільки зараз коштує, якщо дитина на контракт поступила, вивчити, наприклад, на юриста в універі Шевченка? Контракт, ціна за рік 47 тисяч гривень. В Польщі на юриста дитину вивчити незрівняно дешевше, 35-40 тисяч. Куди, навіть якщо батьки ті гроші збирали, роками відкладали, куди та дитина поїде вчитись, куди вони її відправлять? Уїжджає талановита молодь, яка готувалася, яка вчила. Мільйони родин не знають, яким жити далі з такими тарифами, які ваша влада підняла, абсолютно необґрунтовано їх піднявши. Коли нібито пільгова категорія, така кількість кубометрів, що навіть якщо маленька сім'я, навіть якщо одна дитина, там двоє дорослих, маленька площа там до 40 метрів, і в них, значить, щоб потрапляти в пільгову норму, я не пам'ятаю точну кількість кубометрів газу потрібних, то фахівці порахували, що повноцінно опалювати хату людина не може. Гріти, Андрій, їсти, дозвольте, я замість пані Віолетти, мене внутрішнім ворогом назвала чинна влада, тому маю моральне право відповісти. Значить, їсти мусить холодне, тому що підігрівати, тоді буде більша норма споживання газу через комфорку. А тепер прості чіткі цифри. У нас уряд аргументовує, виправдовує оце провал, оця ваша влада, пане Максим, за яку ви, як людина, яка голосувала за уряд, несете особисту відповідальність перед виборцями Дніпра. Що робить ця влада? Вона пояснює тим, що витримають якось сюди ті тарифи, дамо субсидії. По-перше, дуже багато людей, я це чую скрізь, їздячи по країні і в Дніпрі, до речі, теж чув, вони мають об'єктивну потребу отримувати субсидії, вони її отримати не можуть через бюрократичні процедури. І ваш привезений з Вінниці, з міської ради, міністр соцполітики Рева заявляє, що у нас і так забагато людей отримує субсидії. Більше того, а тепер давайте думати глибше. Чи здорова для економіки ситуація, коли третина чи половина людей не може вижити без субсидії? Коли на субсидії тратяться, вдумайте, шановні люди, за цей рік в бюджеті передбачено на субсидії 40 мільярдів гривень. На наступний рік, за підрахунками експертів, з тими тарифами, які ваша влада зараз нав'язала людям, буде до 80 мільярдів. А знаєте, скільки і нам розказують щось про енергомодернізацію. Андрій, ваша влада говорить о коаліції. Ви не в коаліції тільки полгода. Ви все це время були теж в коаліції. Завершити. Дуже прості цифри. А, значить, 40 мільярдів на субсидії, а на енергомодернізацію передбачив бюджет на оцей фонд аж 700 мільйонів гривень. І нам вони мають совість розказувати, що треба економити за енергомодернізацію. Енергомодернізація – це не коли маленька хата і в когось хворий грип, не відкривати форточку, економити тепло до абсурду. Енергомодернізація – це не заставляти своїх дітей їсти холодне. Енергомодернізація – це коли підігріваєш суп, не думати, що чи не забагато я газу витрачу. Енергомодернізація – це не мати 100
не збирати 100 довідок, щоб нарешті отримати субсидію. Андрій, ваша позиція ясна. У нас не лімітировано время в ефірі в этом інформаційному часі, поэтому давайте дадим можливість Максиму відповідати на обвинення, в тому числі в його адрес. Ми навчилися багато говорити і вміємо дуже красиво говорити. Дуже проще простого спекулювати і гратися на злиднях людей, на тих болях, які сьогодні є дійсно в людях. Але Максим, багато складніше. Що ціна БПП? Ваш результат в мері Дніпропетровська. Пане скільки Андрій, ви набрали? Ви ж представляєте владу. Пане Андрію, майте, будь ласка, повагу. Майте, будь ласка, повагу. В повноцінній кампанії я приїжджав в Дніпро, тоді все було завішано вашими бордами. Майте, будь ласка, повагу. Я вас не перебував. Ми з вами прийшли на серйозне передачу. Та вас проголосувало в мері Дніпра на місцевих виборах. Андрій, Андрій, я обращаюсь к вам сейчас. Да, действительно, я хочу обратить внимание, что пока вы говорили, Максим вас не перебивал. Поэтому давайте толерантно выслушаем ответ вашего оппонента. Мы действительно пришли на серьезную политическую ситуацию за того, чтобы люди почули ті відповіді, які вони очікують від українських політиків. Я особисто сподіваюся і переконаний, що завтра, маючи вуха, я почую при заслуховуванні щорічного послання президента України Петра Порошенка в Раді на відповіді ті, які задають перед нами люди, які ставлять, як вижити, як почуватися, як перезимувати цю зиму. І вашому Порошенку наплювати, як людям вижити. Ви ж по селах не їздите, по райцентрах не їздите, по спальних районах не проходите. Давно з людьми спілкувались? Це того вони... Оцінку вашої діяльності пане персонально Андрію, вам, пане Максим, не придали на вибори. Пане Андрію, я взагалі-то завжди був і я залишаюся справедливим. Я вважаю нечесним, коли люди мешкають в палацях по 500 квадратних метрів, спекулювати на високих тарифах. Ви поживіть, будь ласка, я в нормальній хрущовці, як живуть люди, Максим, і поплатіть ті тарифи. Де ви досить, живете, розкажіть? Досить спекулювати на злиднях людей. Ми всі я сьогодні пропоную палати, і стою на позиції, що треба не прапорами партійними махати, дуже а вирішувати і приймати закони. Цього від нас чекають люди. Метрів. Уряд Гройсмана, ваш уряд, за який ви голосували, тут захищайте, зробив зрівнялівку. Те, що бідні, люди, в яких менша житлова площа, платять однаково, як платять ті, у кого 500 квадратних метрів палаци, зробив зрівнялівку. Хіба це справедливо? Ні. Об'єктивно, людина, в якої більші можливості, має платити більше. Коли багаті платитимуть більші тарифи, це нормально і це справедливо. Це збалансований бюджет. Діалог, а не монолог. Ну от Максим, ви вспомнили о завтрашнім посланні президента. Ті, хто країну мародерськи розграбовує, ті, хто рік тому голосував 31 серпня по путінському сценарію, ті, хто підтримує Мінські угоди антиукраїнські, яких навіть не згадується Крим сьогодні, 2 роки, дуже сумна річниця. В Мінських угодах ніде не передбачено виведення російських військ. В Мінських угодах ніде не передбачено те, що Україні дадуть можливість відновити контроль над своїм, над нашим українським кордоном по території Донецької і Луганських областей. В Мінських угодах слова «Крим» навіть немає. В Мінських угодах немає... Мінські угоди не змушують пане Андрію, Росію друже, виконувати прямо... Пане Андрію, друже, почуйте мене, будь ласка. Ну припиніть працювати на дострокові вибори. Давайте працювати для людей і на державу. Я не працюю на дострокові вибори, я працюю на захист людей, які ваша влада, яку ви захищаєте, розграбовує. Послухайте, я ж не кажу, що потрібні вибори. Адвокатом вибори багато влади. Загроз несуть країни. Я завжди... Але це ж ви розхитуєте на та вибори. Даже і ваша не влада розхитує ситуацію в країні, роблячи подарунки от ворогу. Ну, навчилися говорити в радикальній партії. Соціальні голодні бунти. Люди не знають, Андрій, мільйони українців живуть за мікрофоном. Що ви взагалі говорите? Хто розхитує? Дійсно, ваша влада, ваш уряд, ваш... Ви дійсно член радикальної партії. Там дуже добре вміють говорити. Я пишаюся тим, що мені доведеться навіть вчитися від так вміння так говорити і доносити свою точку зору. Але все ж таки, давайте будемо конструктивними. Завтра щорічне послання президента України. Вперше, майже в історії в Україні, воно розпочинається і новий політичний зон розпочинається з послання президента. Суспільство очікує на чітку позицію президента щодо найактуальніших і найболючіших питань в державі.
і в суспільстві. І я вважаю і переконаний, що президент донесе свою точку зору, але найголовніше мати вуха для того, щоб почути. Спасибо большое. Гостям вечернего прайма сегодня Максим Курич и Андрей Лозовой. Народные депутаты Украины были гостями вечернего прайма сегодня.